проблема зменшення дефіциту, вона пов'язана зараз з відновленням генеруючих потужностей в Україні, тобто це теплові електростанції, гідроелектростанції. Атомні електростанції знаходяться в роботі зараз, підтримують енергосистему, але хочу, щоб всі розуміли, що атомна генерація як до вторгнення забезпечувала там половину або трошки більше потреб країни в електроенергії, так і зараз. Тобто на самій атомній генерації ми не можемо тільки на ній виїхати, тільки нею покрити споживання наших домогосподарств, споживання наших підприємств. Тому, безумовно, нам потрібні і інші види генерації, а вони дуже сильно ушкоджені. Немає в Україні такої теплоелектростанції, яка б не була ушкоджена цими атаками. Практично всі гідроелектростанції також зазнали тих чи інших ушкоджень і також мають обмежену здатність генерувати електроенергію порівняно з нормальними часами, порівняно з періодом до вторгнення. Тому, якщо підсумувати, ми бачимо, що трохи зменшили, відступили морози. Ми поступово в енергосистемі відновлюємо генеруючі потужності, відновлюють роботу електростанції поступово. І поступово обсяг доступної нам генерації збільшується, тим самим зменшуючи дефіцит. Я думаю, що за декілька днів ми досягнемо тої межі, коли вже можна буде чітко всім дотримуватися оцих планових графіків відключень по областях, які обленерго вводять.